Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «Яоподілля» розпочинає інформаційний день. Сьогодні середа, 12 лютого. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Дві дорожньо-транспортні пригоди сталися вночі в Хмельницькому. Тимчасово виконуюча обов'язки старшого інспектора прес-служби патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк розповідає, загиблих і травмованих немає. Один із водіїв був з ознаками алкогольного сп'яніння. На службу 102 за ніч в обласному центрі надійшло 63 виклики. Хмельничани скаржилися на порушення тиші, поєтики в громадських місцях і сімейні сварки. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 53 випадки. Це порушення правил проїзду перехрест, телефонні розмови за кермом, невиконання вимог дорожніх знаків, непристібнені ремені безпеки. Восьмеро дітей, з них одна двійня, народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Ольга Сотник. Це 5 хлопчиків та 3 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кілограми 800 грамів, найменша – 3 кілограми 200 грамів. Блог у соціальних мережах веде військовий психолог Хмельницького 8-го полку спеціального призначення Олександр Дармороз. Чоловік у березні 16-го року був поранений на сході України, втратив зір і ногу, переніс численні операції. Зараз на своєму каналі дає поради своїм 300 підписників, як вгамувати страх, посттравматичний синдром та соціалізуватися в цивільному житті. Саме по психології, як справлятися з негараздами, як справлятися після поранення з різними проблемами, саме психологічно, як спинити в собі переживання, страхи, депресії і таке інше. Олександр Дармороз навчався на масажиста-реабілітолога, склав іспит та розпочав практику в обладнаному вдома кабінеті. Чоловік каже, військові рідко звертаються до психолога, а так і буде простіше розповідати про свої проблеми і водночас підліковувати спини після поранень і травм. Військовослужбовці до психологів йти не хочуть, особливо зробити перший крок. Це треба відкритися, це треба визнати певні свої, можливо, недоліки, які є в кожного. Масаж буде не тільки вирішувати проблеми по здоров'ю, а також може вирішити проблему, що до мене, як і до психолога, будуть приходити. Адже людина може сказати собі, що я не йду до психолога, я йду на масаж. А під час масажа ми спілкуємося, людина виказує свої проблеми. Сюжет про Олександра Дармороза, який був поранений і після втрати зору і ноги шукає себе в іпостасі практичного психолога і масажиста-реабілітолога, ви побачите в нашому випуску новин о 13.30. Щоквартальна перевірка системи оповіщення відбудеться сьогодні на Хмельниччині з 10 до 12 години. Про це розповів Суспільному начальник відділу управління з питань цивільного захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації Віктор Овідько. Буде здійснення перевірки з шляхом запуску електросирен, які знаходяться і в обласному центрі, і на території області. З подачею сигналу «Увага всім!» – це звучить звук сирени. Коли буде чутно сигнал сирен, потрібно включити радіоприймач або телевізор і прослухати інформаційне повідомлення, додає Віктор Овідько. Взагалі система предназначена для своєчасного і надійного оповіщення населення та керівного складу області про загрозу або виник надзвичайних ситуацій на території області. Дитячий конкурс аквадизайну відбудеться в Хмельницькому 15-16 лютого. Конкурс розрахований для дітей віком від 7 до 16 років, розповідає керівник студії акваріумного дизайну Юрій Гончарук. За його словами, переможець представлятиме Хмельницький на всеукраїнському конкурсі аквадизайну в Києві. В палаці дитячої та юнацької творчості на вулиці Свободи 2/1 в суботу в 9.30 починаються заходи. Почнуться вони з того, що у нас буде проведений майстер-клас по дизайну акваріума. Бажаючі всі запрошуються безкоштовно на цей майстер-клас. В неділю зранку буде продовження цього конкурсу вже в ті акваріуми, які запускалися напередодні в суботу. Будуть запущені рибки, і самі конкурсанти розкажуть, як вони бачать, що вони створили, що вони хотіли показати своїми композиціями, так би мовити, захищатимуть свої роботи. На кращу роботу, що вона візуально має бути красива між собою. Крім того, зазвичай проводиться глядацьке голосування, тобто на приз глядацьких симпатій буде ще приз. І дуже часто можуть бути такі ще варіанти, як за найкращу креативну думку.
За мить в ефірі каналу «Я Поділля» продовжиться «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 8-й годині.